Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск «Один за всех». Стараюсь больше выпускать данного шоу, потому что вы хотите, вы просите, я пишу ваши лайки, комментарии, просмотры. Вот, поэтому давайте же лицезреть новую историю. Ну и, конечно же, как бы «Один за всех», это всегда, как бы, помним, что трешнячок, да. «Дочь вместо бойцовской груши». Да, вот такое вот название. Ну, давайте разбираться, что там вообще происходит. Поехали. Костира. Добрий вечір, це проект «Один за всіх», я його ведучий Сергій Костира. Наша студія – це місце, де завжди перемагає справедливість. Ці жахаючі травми на тілі 5-річної Віки із Київської області. Декілька місяців тому виявила вихователька столичного дитячого садочку. Ну да, Юля ледь не зомліла, коли побачила величезні синці, гематоми та заплакані очі дівчинки, яка благала врятувати її від тата і мами. Побачила ці синці Віки. Я навіть не змогла їх спочатку назвати синцями. Там були сині відбитки пальців на ногах у дитини, на внутрішніх стегнах. І дитина почала мені розповідати одразу, не дослухавши моїх запитань, про те, що її побив тато. І жодна доросла людина, мені здається, не змогла спокійно витримати такі тортури. А це була маленька дитина. Та, як виявилося, побої – це не найстрашніше, що побачила Юля. Роздягнувши дівчинку, аби помити, жінку охопив ще більший шок. На статевих органах маленької вона побачила сліди наруги. Я почала її мити, я побачила ці страшні опухлі полові губи у дитини. Мені стало ще більше страшно. Це от, знаєте, як дві сердельки. Як це могло відбутися? Я подзвонила мамі і запитала, що відбувається з її дитиною. На що в телефонній розмові, мама мені підтвердила, що це у нашого тата такі методи виховання. Обуренню Юлі не було меж. Не гаючи часу, вона одразу викликала поліцію та службу у справах дітей. Вже через декілька днів батька за підозрою у розбещенні та побитті на 2 місяці зачинили у СІЗО. А скривджену дівчинку вилучили із родини та віддали під опіку бабусі та старшій сестрі. Я вважаю, такі не мають права мати дітей. Вона падає на коліна і просить бабу, ти мене нікуди не віддавай. Як може батько прибивати своє дитя? Звір і то своє дитя не їсть, а він своє дитя і з'їдав. Я за свій вік куриці не зарубала, но його б***. Та, як виявилося, через 2 місяці після скандалу у дитячому садочку, через брак доказів суд відпускає батька із СІЗО. Тепер він разом із дружиною намагається повернути донечку додому і очистити своє чесне ім'я від брудних звинувачень. Він Вікусю любить. О, бля, тут каждый раз, а то потом такие, не, да, мамаши начинают вот этого вот всяких, аля, не, да, людей защищать. Він Вікусю любить, оце, бля. Это тоже, наверное, в студию придет, будет рассказывать, це все брехня и накле. Він її боготворить, він для неї готовий на все. Він з неї пилиночки здував. Не, как по мне, нужно и маму лишить родительских прав, и батю. Тут, ну, это просто неадекватные люди. В чому його звинувачують, є брехнею. Дуже великою брехнею. Обвинувачення є безпідставним. Да, і це не синяки, вообще-то. Это... Мы баловались аквагримом, и это вот мы как бы делали вот на Хэллоуин такие вот, как будто казаться, чтобы это синяки, но это не так. Сьогодні у студії «Один за всіх». Ми нарешті поставимо крапку у цій гучній історії. Невже на батька і матір дійсно звели наклеп? Хто виявиться справжнім кривдником маленької Віки? Які приховані інтереси стосовно маленької Віки ймовірно переслідує вихователька? І чим... Ви ще скажете, що воспитательниця, как бы, що-то, у неї там цілий план був. Так, звісно, от в це прям сразу повірю. Стопудов!
Хотіла забрати ребенка к себе домой. Приголомшить студію її шокуюче откровення. Розібратися в цій скандальній історії нам допоможуть гості та... Ні, ну в теорії він може бути, тому що його відпустили. Правильно ж, типу, тому що немає доказательств. Експерти в студії. Юрист, кримінолог Ганна Маляр. Голова Всеукраїнської фундації «Захист прав дітей» Олексій Лазаренко. Судово-медичний експерт Олена Федорова. Актриса та телеведуча Рима Зюбіна. Співак, радіоведучий Назар Хасан. Психолог Анна Кушнерук. Вихователь, яка першою забила на сполох, досі не може оговтатися від побаченого. Синці на тілі Віки та її страшні зізнання приголомшили жінку. Тоді вона зрозуміла, що буде добиватися, аби кривдник поніс покарання. І дівчинка ніколи більше не повернулася у родинне пекло. Заради цього вона і приїхала до нашої студії. Юлія Сем'якіна. Добрий вечір. Доброго вечора. Присідайте, будь ласка. Хочу вам висловити величезну подяку за таку небайдужість. І страшно уявити, що було б зараз з Вікою, якби ви вчасно не втрутилися в це. Я думаю, що наслідки могли б бути набагато гіршими. Я з вами повністю погоджуюся. І дуже добре, що ви це попередили. А саме тому я готова боротись до кінця, аби ця дитина більше ніколи в житті не відчула тих страждань і того насилля, в якому вона перебувала в цій родині. Можете пригадати день, коли все трапилося? 10 лютого минулого року Вікуся прийшла до мене в садочок. Це було о 7 ранку. Я дуже добре це пам'ятаю, бо Вікуся приходила завжди найпершою. Наш ранок починався із чудової посмішки дівчинки. Але цей ранок мама привела дитину, і вона була, як на мене, трохи сумною. Коли я ще тільки розпочала її роздягати, вона мені каже: «А подивись, як мене побив тато». Ага. Ну, я була в такому шоці, знаєте, вже до цього моменту, в сенсі побив тато у тебе. Дитина просто знімає штані і каже мені: «А ти подивись». Все. І я бачу. Я що бачу, ви там побачили? Ці жахливі синці, я бачу ці жорстокі відбитки пальців на ногах у дитини. І я бачу синці у неї ось тут на руці, так ніби її тримали. Я була настільки перелякана, нажахана, мене переповнювала якась злість, нерозуміння. Я заплакала, що взагалі як могло це все трапитись. Зараз ми бачимо на екрані саме ці знімки Вікторії. Це ви зробили ці знімки? Ці знімки зробила я. Вони не передають насправді от того, що побачила в цей момент я. Віка мені відповіла, що це побив її тато ремнем за те, що я себе погано поводила. Мені здалося, що треба, напевно, зателефонувати мамі. Вона мені каже: «Я розумію, я знаю». Я кажу: «Добре, тоді поясніть, будь ласка, що з Вікою». На що вона мені сказала? Це у нашого тата такі методи виховання. Це виправдання? Так я теж побита. У мене всі ноги в синцях. Я кажу: «Я вас дуже розумію, виходить, що ви жертва насилля. І треба з цим боротися, давайте я вам допоможу. Давайте будемо звертатися в там соціальні служби, да, вирішувати це якось питання. Є спеціальні, я знаю, житло для людей, яким допомагають». Вона мені... Центри реабілітації. Вона мене послухала. Шелтери так звані для жінок. І вона мені сказала: «Знаєте, мені моє життя дорожче». Коли я вже зрозуміла, що порятунку від... То, що я сказала, що і мама кончена, і батя. Підтверджуєте? Підтверджуємо, надіюсь. Мами чекати все ж таки не варто. Віка пішла до туалету, я якраз цей момент теж перебувала з іншими дітками біля умивальничка. І почула, як Віка під час того, як вона ходила до туалету, вона від неї звуки сикання. Ну, отак, типу, як щось... Так зазвичай роблять дітки, коли їм боляче. Так. Я побачила, що у Віки дуже страшні почервоніння в області, да, її геніталій. У неї були дуже опухлі полові губи. Я запідозрила найгірше, я поясню це чому. У неї ще між ніжками, от всередині, да, у неї були такі натертості. І її полові губи були просто червоні, велетенські. Я бачу на ваших очах сльози. Вам тяжко згадувати це? Мені взагалі, да, мені тяжко говорити про це все. Саме тому, що в моїй голові не вкладається ситуація. Як маленька дитина,
змогла це все пережити. І як маленька дитина в цей момент чекала підтримки мами, яку вона, до речі, так і не дочекалась, зі слів Віки. Що ви зробили після того, як зателефонували матері? Я зателефонувала до поліції і повідомила їм про те, що в нашому садочку трапилось насилля над дитиною. Так. І вони дуже швидко до нас приїхали, слідчі дії свої проводили, спілкувалися зі мною, з дитиною. Вони були теж в шоці. Ну, вот мне интересно, то есть приехал тоже следователь, вот он увидел там натертые половые губы и так далее. Они такие, ну это не изнасиловали, это ремнем набили. Типа, какой у них был ответ по поводу этого, типа, вот этого места, что они сказали? Ну, і це не дивно. Та люба людина буде шокована. Далі слідчі викликали швидку. Швидка оглянула дитину, зафіксувала синці. Ми приїхали в лікарню. Це вже було вечір. Хоча, з іншої сторони, да, я думаю, там ж могли банально провести, був ли половий акт у дитини. І я так розумію, наверное, посмотрели, і ніхрена не було. Ну, в плане полового акта. И они такие, ну, доказательств нету. Ну, а что он там делал, я без понятия. Типа, ну, они же могут же, что вполне логично, в 5 лет, тем более, это было бы, наверное, точно бы видно. Был ли секс? Ну... Вечер. Це от, в цей момент я вже почала розуміти, що дитина нічого не їла з обіду. Я маю зараз швиденько побігти, поки її там госпіталізували. Я побігла до магазину, купила їй речі, там особисту гігієну, там милку, щоб помити дитину. А ви кажете ввечері, а мама не телефонувала, не шукала свою дитину? Рімо, з язика зняла, а де була мама? Ну, тобто ви вже і обід, і вечір, і в лікарні дитина, мама мала би шукати, забирати. Мама ж садок віддала, і до вечора вільна. Вже вечір треба забрати з садочка. Ну, дивіться, це просто ще був там година п'ята, напевно, на пів на шосту, вона якраз в такий час загалом і забирала дитину. Ага, трошки пізніше. Але коли ми їхали в машині з поліцією, то поліцейська повідомила мамі про те, що її дитина зараз з ними. А це так за законом потрібно, так, робити, що ми повідомляємо? Щоб вона не приходила в садочку, там не влаштовувала різні істерики, що вони повідомили, що дитину забрала поліція, і вона направляється до лікарні. І як мама відреагувала на це? Я не знаю. Ну, я думаю, напевно, ніяк, бо вона не приїхала. Не приїхала? Ну, а що, прекрасно, вечір звільнився. Ну, так. А Віка в цей вечір попала додому, чи її так, як вилучили, і більше додому не повертали? Більше вона додому не потрапила, тому вона залишилась в лікарні. Наскільки я зрозуміла позицію соціальних служб, що неможливо віддати знову дитину туди, звідки ми її, з тієї ситуації, з якої ми загалом її забрали. Зрозумів. А скільки дитина була в лікарні, і хто з нею перебував? В перший день я була до пізнього вечора, до 8:30, напевно, до останньої маршрутки. Я чекала, доки приїде мама, бо я свято вірила в те, що вона однозначно приїде. Ну, є ж в неї щось людське. Ну, вона приїде, бо дитина голодна, бо дитини нема одягу, дитини нема шкарпеток, там, спідньої білизни, переодягтись дитині, в чомусь спати їй, кінця кінців, вже ж потрібно було. Ну, мама не приїхала. Мама приїхала тоді, коли у них з'явився адвокат. Ага. Мати підготувалася так фундаментально. І це все, що її, власне, хвилювало. Ну, мама вже не хотіла з нами спілкуватися, скажімо так. Мама була ображена на вас через те, що ви повідомили поліцію? Так, мама була ображена, мама... Що з цими людьми? Отреагувала, так? Мама була, м'яко кажучи, незадоволена тим, що я втрутилась в їхнє особисте життя. Вона сказала своїй дитині про... Да, реально, мамаша така ж пришпарена, як і батя. Те, що... Віка, ти пам'ятаєш, що у нас є секрети? Конечно. І казати його не можна. Бо інакше, якщо ти мені допоможеш, не будеш його нікому розповідати, то ми дуже швидко поїдемо додому, все у нас буде чудово, нас там тато чекає. Все. А якщо ти розкажеш, ти ж розумієш, це не можна розповідати. Це навіювання, це насильство над дитиною, це перешкоджання взагалі всім тим, хто мають надавати допомогу, долучитися до дитини. Слава Богу, всі фахівці компетентні, вони вміють розмовляти, знають, як досліджувати. Але в цілому мені так, я вбачаю у цьому намірі пожити поряд із дитиною, геть не піклування про дитину та її стан. Це можливість контролювати, чи вона надає інформацію, чи не надає.
Ми сьогодні обов'язково з'ясуємо, що насправді відбулося з Вікою, адже з нею поспілкувався психолог проєкту і зробив свої висновки. А також батько пройшов перевірку на детекторі брехні. Після лікарні, куди відправили дівчинку Віку? Ну, наверное, он просто пошел туда доказывать, что не было насилия. Ну, я так думаю. Я, наверное, думаю, что так оно и было в теории. Потому что, ну, реально, полиция что его за жопу не взяла? Я же думаю, точно проверили там экспертизу и было ли? А скажет, бить, да, ну, синяки, да, были, ну, так, ну, воспитую. Наверное, такой будет, в принципе, ответ. У Вики есть родная сестра. Так. Юля. И у Вики есть две бабуси. І вона зараз перебуває. А, і сестра теж з мамою ж не живе. Там з ними. Що було з її кривдником, з батьком? Наскільки мені відомо, він був, перебував у СІЗО. Так. Якийсь час. Здається, він там 60 діб, напевно. Йому обрали запобіжний захід на 60 діб, тримання під вартою. За якою статтею йому вручили підозру? Сьогодні у нього це нанесення легких тілесних ушкоджень. А обирали запобіжний захід за якою кваліфікацією? Розбещення. Давайте подивимося, що нам розповіли в поліції про підозрюваного. То, що я сказав, то казала синяки. Для того, щоб довести його провину, було відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 156 «Розбещення неповнолітніх». Частина 2 передбачає, що це розбещення малолітніх дітей родичами, батьками або особами, які виконують їхні обов'язки. Були проведені 2 психологічних експертизи. Психологи повідомили про те, що дитина їм розповіла. Щодо розбещення, щодо нанесення синців, причетний саме батько. Зазначу також, що матір знала, мати пояснила, що це була така гра. Даже не воспитание, игра. Психопаты. Она мовчала. От у мене виникає просте логічне запитання. Чому попри це? Ні, так, а по чому полі... Що він сказав, так, було ли розбещення, це, типу... Типу, там, не доказали, чи що? Це він перебуває на свободі, йому змінили запобіжний захід. Адже, правильно я розумію, після 60 діб він вийшов на волю. Так, і зараз ніби нічого не трапилося, розгулює. І на роботі все. А скажіть, будь ласка, от мені цікаво, батьки цієї дівчинки, вони завжди були от такими? Як давно ви знайомі з цією родиною? Вона до нас в садочок прийшла, це було якраз 17-й рік. Батько працював на заводі Антонов. Він просто робочий чи він шишка якась? На заводі Антонов? Раньше где я жил, то тут в Киеве, то на Туполево. Ну, сейчас уже та улица Мрії. Ну, что его так легко повернули на роботу після самоліту. Самолета. Рабочий, ну, до речі, з хорошою характеристикою. А от про маму я знаю, що мама працює в лікарні в Охмаддиті. Санітаркою. Да, в цього випадку дитина до нас частенько, да, от приходить. Якщо там говорили, правда, я тоді прослушав. Ну, Антонова, это завод, там, мені там бабушка работала. Дядя работал или работает, не знаю, дед там работал. Ну, короче, блин, у нас вообще возле дома этот завод был. Ходила в моменті, коли ми розуміли, що її особистою гігієною мама не турбується. Навіть так. І в нас ще була одна дуже дивна історія, і ця історія зараз вже мені пояснює, чи впливає насправді мама на цю дитину. У нас Вікуся носила кулончик. Ця дитина загубила цей ланцюжок, ну, цей оберіг у нас в групі. Це був просто жах. Ви вислухали, напевно, багато. Ми побачили, як плакала Віка. Ми шукали цей оберіг, ми його тоді не знайшли. Потім прийшла мама, яка сказала цій дитині, ну, і дитина, мама, я загубила хрестик. Вона його хрестиком називала. А мама їй каже, ти знаєш, що тепер буде тобі вдома? Ти знаєш, що буде, коли папа про це узнає? Візьмемо ремінь. До того були якісь ознаки, що дитина може прийти в хорошому настрої, а потім в такому. У неї була пошкоджена ручка, в неї була ранка. Так. І моя колега, запитавши у дитини, що трапилось, це мене тато бив корзиною по голові, а я закривалась. І корзина мені попала отак по ручці. Моя колега, звісно, ввечері дочекалась маму і розповіла їй, типу, запитала, Наталя, скажіть, будь ласка, що? Ну, просто Віка нам таке розповідає. Мама просто подивилась на цю дитину і каже, яка ще? Ти що, забула, що це була малина? Ти збирала малину.
Ти забула? Тобто вона нав'язувала їй свою версію. Тобто вона їй дала пригадати ту версію, напевно, я так вважаю, яку вони вже завчили вдома. Так. Я дякую вам за небайдужість до Віки. Ви поставилися до неї як до власної дитини. Але зараз я хочу запросити до студії жінку, у якої з того, що я почув, абсолютно відсутній материнський інстинкт. Мамашу. Чи зможе вона мене переконати в протилежному? Сумніваюся. Ми зараз дізнаємося. Мати Вікторії запевняє, що її чоловік ніколи б не скривдив би маленьку донечку. Що це все вигадки сама. Та на їхню родину безпідставно лють бруд. Сьогодні Наталя приїхала, аби захистити чоловіка та повернути Віку додому. Знаєте, така хіта, мужчина, ви обосрались. Та ні, та ну у вас уже вон, уже лужа возле ноги воняє говном. Та ні, вам кажется, це не говно. Та вон, ну вот, в смысле, ну вот ви обосрались. Ні, не докажете. Та жопа вся в говні і воняє. Не докажете. От то ж саме, що тут мамаша. Так синяки і так далі. Ні, їх не було. В смысле, вот, не вижу. Добрий вечір. Добрий вечір. Ой, де заходи. Тобі не надоїло брехать? О, Боже мой. Бреху. Боже мой, яке кончено. Не надоїло ще брехать? Скільки ти будеш брехати? Боже, яка неадекватна. Я б'ю свою дитину, мій чоловік б'є дітей. Ось істинна причина її синяків. Хто ти така, що ти полізла в мою сім'ю? На якому основанні ти полізла? Тупо неадекватка. Ти вирвала від мене моє дитя. Ти мати? Ти не мати. А що вона показує? Якби ти була матір'ю, ти б цього не зробила. Скажи мені, пожалуйста, хто... Она может дистанцию держать? Честно, меня бы такое напрягало бы. Я, блин, нахрен, блин, оттолкнул бы, или вот, ну, как-то, ну, просто вот когда перед лицом это махают. Кто тобі платить? Она очень хорошо держится, умничка. И кому ты отдаешь моє дитя? Кому ты Вікторію отдаешь? Та ви сідайте, що ви, хто віддає? А можна мені відповідати? Не можна, поки я говорю. Да. Ого. Поки я говорю. Чого ти полізла до моєї старшої дочки? Хто тобі дав право поїхати до моєї матері? Хто тобі дав лізти право мою родину? Я шукала захисту для вашої дитини. От кого? От рідної матері? Ні, від батька, який творив насилля. Откуда ти знаєш? Ти була в нашій сім'ї. Ти живеш з нашою сім'єю. А чого Костира? Знаєте, ну, мені кажется, Карпачов би вже сказав, сядьте. А він стоїть, типу, от... Ну, мене б це напрягало, типу, мені жалко дівчинку. Ну, Костыра может, слушайте, мадам, нахрен, отойдите. Вот я бы сказал, села на диван и разговаривай там. Он стоит, смотрит, типа, как это прям на нее аж давит, это вот прям и ноль. Ваша донька сказала. Кстати, Костыра. Ты ждешь, что она начнет махаться, типа, или что? Ну, отодвинь ее нахрен, она неадекватная. Ой, подруга нашлася, да ядрить, подрит! Попробуйте сісти на диван, чи хотів би на лице ваше глянути. Ви б все за своєї дитини поїхали, б то так поговорили. А що ж ви так оце от так на жінку? Так чоловіку своєму говорили, коли він бив вашу дитину. Що це у вас в руках? Це мене, що ви демонстрували, Юлії? Мене... Це причина тих знущань? Да. Ні, це не причина тих знущань, тому що це був дійсно нещасний випадок. Навіть так? Так, що це мотор. Який чоловік балансував, він стояв на стульчику, і вона, вилучивши хвилину, коли я на неї не дивилася, вона бив. І прям мотор політів, і пальці там появились, жить, да? На кухню. Він падає, зачіпляє її, але в неї було те, що в неї штанішки були дуже товсті. Це у вас на очах було? Я це, ну так сказати, да. Я... Ну, я, ну так, ну не, ну, да, ну, ну... Ні, зачекайте. Що значить так сказати? Ні, ви бачили, да, бачила, як падав мотор? Краєм вуха ви бачили, да? Ви кажете, чи ви чули? Більш детально, я так розумію, все бачив ваш чоловік. Так, так. І він розповів нашим журналістам, як це сталося в той так, день. Так, уже капля шпарина. Давайте подивимося на екран. Давайте. Неприємно, до усрачки. Саме в цій кухні. Мала, вибігши оттуда. Я сижу в такому от положенні, тримаю мотор, а на ньому лопасті вже мотор почав набирати оберти. Мала пробігає з кімнати, викинути сміття, оббігає от десь аж ось так. Перед цим просто викидає сміття. Я чую, що
можу не втримати двигун. Вона викинула і в голопа біжить зразу назад. Зразу назад біжить. Я вже кричав, що Віка, тікай. Вона цепляється десь отут ногою, падає. І в цей момент, і в цей же ж момент я не втримую двигун. Він також падає сюди і б'є її по ногам. По сідниці і по ногам. Ну, ви знаєте, версія так собі. Я, як людина, яка тривалий час працювала і в слідчих органах, і в органах оперативних підрозділів, не зовсім я вірю в цю версію, тому що ті тілесні ушкодження, які я бачив на дитині на фотознімках, інша структура походження. У неї був синець не тільки ось тут, у неї був синець ось тут. І це був не просто синець, це були відбитки пальців, коли тримали дитину. Які відбитки пальців, якщо я взяла дитину отут, а потім усюди взяла? А чому у неї були синці і отут? Мені подобається її оправдання просто. Боже мой, как его отпустили? Не, ну я так понимаю, его отпустили просто, типа, что легкие телесные, может быть, дали условно, либо сказали, еще раз будешь клепать детей, посадим, я не знаю. То есть просто на него повесили только вот телесные... И там тримав, щоб лопасті не вдарили. А як, якщо у лопасті зачепили так? Зараз і фотографії на екрані. Будь ласка, дивіться. Поясніть мені, як той мотор туди впав. Ось є фотографії, бачу вперше. Звідки вони взялися? Це монтаж. Лопать якого розміру була? Ну, ото як у вертольоту така, отака там, ну, вертольот, це, знаєте, там така лопать. От, ну, чуть-чуть менше. Тут намальована коротше, але вона трішки, тут ще не вистачає декілька сантиметрів. Не вистачає, не вистачає. Отже, отакого десь розміру, так, вірно? Так, так. А ви форму... А воно потім політіло по ній, так крутиться почало. По тих лопастей бачите самі? Видовжена прямокутна. Де ви там бачите такі синці? Обов'язково утворилися б не синці, а рани. Ран не було. Є речі очевидні. Якщо лопать летить, незалежно від того, чим вона торкається, вона не залишає маленьких слідів. Оті тілесні ушкодження, які ми бачимо по внутрішніх поверхнях стегон, це повинно було утворитися тільки тоді, коли сіломіць роздвигали ноги дитини, розумієте? Якщо її роздвигали ноги, тобто ви звинувачуєте його чоловіка зараз, що він педофіл? Експерти хочуть сказати, що вони вам не вірять. Він цього ніколи не робив і не являється таковим. Ви наполягаєте, що ваша дитина отримала ті тілесні ушкодження від падіння двигуна? Так. А чому ж тоді ви, побачивши ці ушкодження, не звернулися до лікарів для надання медичної допомоги? Чому? Тому що... Тому що... Реально, це баба якась... Я була дуже сильно злякана і... Що вас так налякало? Стан дитини? Так. Вона була в тяжкому стані? Ні, вона була не в тяжкому стані, вона розплакалася і мене вже, я виню себе за те, що я дійсно не звернулася до лікаря. Так. Пані Наталя мені сказала про те, що це у нашого тата такі методи виховання. І я сама чому побита, так сказала? У мене сині ноги. Ну, я ж не знала, що вона буде в поліцію дзвонити. Коли я запропонувала вам боротися разом з насиллям, ви, пані Наталю, мені сказали, що вам ваше життя дорожче. Це було? Не було. Це розмова проїсходила. Я була п'яна. Ходила в відділенні, це слова перекручені. Я їй сказала, що моя сім'я, це моя сім'я, і лізти в неї тобі нема чого. Як це ваша сім'я, ваша справа? Тобто ви можете закупати свою дитину, і це к жодного з нас не стосується, тому що це ваша сім'я? Мені є діло до вашої дитини. Юля Сергіївна уже давним-давно питалася влізти в нашу сім'ю. Навіщо? Тому що Віка ходить... Знаєте, у неї Харя навіть неприємна. От серйозно, не хочу навіть лицом називати. Харя, от неприємна. От прямо от визиває отвращення чоловік. От прям, от як вона тільки зайшла в студію, от прям, що за люди? Є в державний садочок, але садочок виявляється частним, тому що там повинні бути діти тільки співробітників вищого рангу. Ми люди сільські,
Ви зараз серйозно це мені кажете? Що за бред ви маєчня? Юля. Я хочу сказати всім, щоб всі загалом розуміли про дитячий садочок 266. Да? Це садочок від заводу Антонов. Відомчий. Це відомчий садочок, в якому відвідують дітки співробітників заводу Антонов. А якраз таки Сергій, чоловік Наталі. Він є співробітником заводу Антонов, і саме тому... Да, він працює. Просто рішила спробувати. Мало ли, що так, я не став. Дитинка відвідувала наш садочок. Наталю, то навіщо ви наговорюєте на Юлю? Її це не влаштовувало, що наша дитина ходить в садочок. То дитини димом пахне. Я пояснювала, що ми отоплюємо будинок дровами. У нас немає газу. Ми палимо дровами. Юля, що це за дискримінація села? Юля теж з села. Воно й видно. І я прекрасно знаю, як живуть люди. Я сільська, ти селючка, ти сама ж така. Видно. Люди, я працювала в соціальних службах. Я відвідувала сім'ї, які опинялися в складних життєвих обставинах. Нема питання до дитини в тому, що від неї пахне дим. Можна я дешево в тебе, Юлю, спитаю? Якщо ти працювала в соціальній службі, скажи, будь ласка, скількох дітей ти з нормальних сімей вилучила, не тільки з неблагополучних? В останнього алкоголіка дитину не забирають. Пані Наталя, Юля поступила за законом, який її зобов'язує. Вона просто змушена була так зробити. Вона звернулася до поліції, тому що побачила сліди насильства на дитині. У мене до вас запитання. Оскільки ви щовечора мили свою доньку, то ви точно могли помітити, що в неї ушкодження на статевих органах, які помітили в дитячому садочку вихователі. Це не було. Чому ви тоді не звернулися до лікаря? Чи ви не з'ясували, звідки взялися ці пошкодження? Чому це роблять в садочку? Не були в неї ніколи розпухлі статеві органи. Вони були в стані запалення і набрякші. Ви цього не бачили, Наталю? Ні. Вони не були напухші. І так, як я читала кримінальну справу, чоловік ніколи цього не робив. Коли це все закрутилося, мене зразу ж відсторонили, тому що вважали, що я можу зашкодити своїй рідній дитині. Абсолютно. Правильно зробили. Тому що ми вже знаємо, що саме ви своїй рідній дитині і в лікарні, і потім казали, що у вас є якісь секрети. Про те, що ти знаєш, як буде відноситись до цього тато. Ми знаємо історію про її підвісочку, яка була, яку вона втратила, і ви тільки прийшли до дитячого садка і вже дитину налякали, що ти знаєш, що тобі буде. Це правда чи ні? Це брехня. Це моя дитина, я її виношувала. Люто, все, якщо я родила, як сказав Тарас Бульба, я тебе породив, я тебе її вбив. Я її народила, я її годувала, я до неї вставала. Ніхто не вставав до неї. Ви праві, я точно не вставала, але в мене ваша дитина не була бита. Це теж факт з нашого з вами життя. Я хочу запитати, все те, що ви зараз перелічили, означає, що вона вам належить? Так. Ви вставали, вносили. Так, це річ, яка вам належить, і з неї можна робити все? Я не говорю, що моя дитина річ, вона жива людина. Абсолютно вірно. Я що, ви знаєте права про життя вашої живої дитини? Як вона зараз живе, як вона себе почуває, як вона святкувала своє 5-й день народження, як вона взагалі навчається зараз, чи ходить вона до садочку? Що зараз відбувається у людини, яку ви, мабуть, що любите, якщо ви мама? Так. У Вікторії я бачу, це моє життя. Де ваша дитина? У старшої доньки. Чому? Вона взяла над нею опіку. Ви не можете зателефонувати своїй старшій донечці і спитати, як там дитина? Таки прийти ж вона може. А що не позбавляв батьківських прав, вона кожного дня може туди приходити і приносити, їсти, спілкуватися. І дуже, як би хотіла, ви Наталя, ви там буваєте? Не буваєте ви там. Не буваєте ви там. Тому що я знаю, що якщо я там появлюся, я її заберу додому. Чекайте, а ви хто? Я мати. Наташа, хватить брехати. А, так це ти дочку таку воспитала. Ти ніколи не шукала Віку. Ти Юлю не воспитувала. Ти пішла своїм путем, своїм требом. В якому состоянні я забрала ту дитину з дитячого будинку? А? Я її підмивала.
Я плакала, ти розумієш? На мені зараз руки трусяться. А тоді я думала, що я не доживу. В неї були рани кругом. Одні загоєні, а другі ще не загоєні. Я до гінеколога повела, зробила дитині операцію. Воно в тебе не дихало. Яка ти мати? Скажи мені, де воно в тебе серце? Покажи, дитину моя, де твоє серце? Мамо, а ви не забулися, коли ви мене забрали Юлю, коли я її народила? Ви мені дали можливість Юлію воспитувати? Сиди тихенько, і я тобі дітей не дала. Ольга Кіндратівна, давайте ви сядете на сусідній диван, і ми продовжимо спілкуватися з вами. Дякую вам. Дитина, наскільки ти калікою її зробила? Вона не могла спати. Вона ногами без кінця. Оце за цей год дитина тільки перестала упісюватися, а? Вона оце тільки успокоїлась і спить спокійно, понімаєте? А дитина не спала. Якщо небудь гупнуло, вона, бабу, нема, до сусіда я пішла точить сокиру, і вийшов сусід. Вона мене схватила за цього за ноги і кричить, бабу, не віддавай мене. Вона так боялась. Ти скажи мені, ти лежала із Вікою на дивані. Віка коло тебе лежала. Прийшов Сергій із роботи. Віки каже, іди візьми ремінь. Віка не хотіла іти. Він узяв її за руку. Віка дала йому ремінь. Він веде дитину, кладе на столик, на живіт кладе, лице униз. А? Наташа, де ти була? На дивані спала? Ви бачили спала? Це? Наташа! Може, досить ти брехати була? Вже? Я тебе прошу, скажи, дитину моя. Наташа, де було це чи ні, конкретно? А? Було? Не було. Не було. Він ніколи її не бив. Ой, мамочко моя. Тебе ні, за коси да, він витягував на двір. Ні. І Віка стояв. Брехня, так? Да? І ця Віка бреше. Він із пістолетом і у правій шухляді. У шкафчику. У нас навіть зброя була в шухляді. Так? У правому ящичку лежить пістолет. І він тебе за коси голу тяг на вулицю, а Віка не давала. А це вам звідки відомо? Віка мені розказала. Наталю, ну давайте вже зізнаємося. Чи знову будете заперечувати? Ні, я заперечувати нічого не буду. Був пістолет в шухляді? За це хай розповість мій тоді вже чоловік. Так а наш, якщо вас тягали? Якби ви його тягали, звичайно, я б у нього щось питав. Щось ви то не пам'ятаєте, то хай то чоловік розкаже, то запаморочення, то не знаю, що зброя, казала. Хвилиночку, чим він займається? Де він її взяв? У нас не може на сьогодні легально придбати пістолет. Ні, я не знаю, де вона взялася. Ти проміняла своїх дітей, рідних своїх дітей, ту кровиночку, на кого? На козла отпущення ото-то. Ну, слушайте, ну, я скажу чесно, бабушка, дочку тебе теж, як би, это, не лебедь. Поэтому нашлись два чепушила, которые воспитывают бедного ребенка. Ну, точнее сказать, воспитывали. Ну, реально, два сапога пара. Як воспитали, так і майте. Хіба він людина? Якщо він над своєю дитиною здивався, люди добрі, хто скаже, пустить своє дитя йому на воспитання? Ну, хто з вас своє дитя дасть? Да я прошу усіх людей, ніколи в житті. Не випускайте його, люди добрі, нікуди, бо пострадає не тільки моя внучка, а ще й чужі діти пострадають. Наталю, я зараз запрошу до цієї студії людину, яка каже, що знає справжню причину, чому ви не стали на захист маленької Вікторії. Ага, ваша старша донька приїхала до студії, щоб довести. На все, що ви здатні, як матір, це тільки псувати життя своїм дітям. Переживши важке дитинство, вона не допустить, щоб її долю повторила Віка. Тому зараз прагне одного – назавжди відгородити сестричку від вас та вашого чоловіка. Юлія Процюк. Угу. Добрий вечір. Доброго вечора. Мам, як ти могла нас проміняти на мужиків? Ну як? Тобі Віку не жалко? Скажи, будь ласка, тобі не жалко? То що він над нею так і здівався? Як так? Про я що? Все зроблю, щоб Віка залишилася зі мною. Я тобі її не віддам ніколи.
Я бачу, що ви дуже розлючені та ображені на маму. Так, я розлючена. Можете тому, що пояснити, я за що? Я не розумію. Чому вона для вас погана матір? Я не розумію, як можна було допустити до такого, що довести до такого знущання над дитиною. Куди вона дивилася? Як можна було дивитися телевізор, коли твою дитину б'ють? Я цього це не про розумію. Що ви зараз? Це я про свою меншу сестру. Ви бачили? Зі слів дитини. Так. Вікторія розповідала, що тато її бив ремнем. А що мама робила, коли ми запитали, що мама робила в цей час? Вона відповіла, що мама дивилась телевізор. Будете заперечувати? Це брехня. Цього не було. Чи, можливо, вже досить цієї брехні? Можливо, потрібно зізнатися? Мені нема в чому зізнаватися. Моїм вихованням мама не займалася. До дошкільного віку я жила з нею і з бабусею. Коли я пішла в школу, я переїхала до маминої тітки, якій зараз 85 років. От. І все своє життя я зараз живу з нею і допомагаю їй. Мама приїздила або на вихідні, або я їздила до них в село на канікули. Так. Така мама вихідного дня? Ну, типу того, так. Да. А, вони все-таки живуть під Києвом. Мама працювала, в неї не вистачало часу, щоб повноцінно проводити його зі мною. Вихідні вона, коли приїздила на базар, вона заходила до мене, могла привезти якісь продукти, ми просто розмовляли, іноді ми могли кудись поїхати. Але це було дуже рідко. Ну, я просила її, переночуй у мене. Вона сказала, ну, там ліжко незручне. Це було дуже образливо для мене, тому що мені хотілося з мамою більше часу проводити. А мені мама сказала, що ти виростеш, вийдеш заміж, а так. Я лишуся сама. Тому я хочу збудувати свою сім'ю. Вона влаштовувала власне життя за рахунок позбавлення вас дитинства? Ну, мабуть, так зручно було, я не знаю. Але ви зрозумійте, будь ласка, тут дитина не має вибору. Її вже народили, да? І дитина завжди хоче свою маму. А тут мама як маячок приходить і йде. Вона весь час показує, що твої потреби для мене набагато менш важливіші. Твої сльози, те, що ти дівчинка, те, що ти мене потребуєш, аніж мій статевий потяг, аніж те, що я себе у відносинах із іншими людьми, з чоловіками, я себе вважаю більш потрібною. Це травма. Тому що, щоб вона ходила в школу, там, де попередньо навчалася я в школі Островського. Так, це якась виключно елітна школа, яка потребує проживання в чужій людині. Звичайна школа. А що їй заважало вчитися там, де вона жила з вами? Я жила біля своєї мами. Так. А мама в мене хворіла серцем. Так. І її постійно потрібен був догляд. Так. Декілька було при мені інфарктів. Що я колола її сама уколи. Дивіться, я зараз бачу вашу мама матір. Мама ж не лежача була і непритомна. Є різні стани хвороби, так? Мама вміла у мене хорошо прив'язати до себе, що ось... Яка істинна причина? Чому ви викинули свою доньку з власного життя, з власного будинку? Чому? Тому що, навірно, моя рідна мати не привчила мене. Що от так! Дайте мені говорити. Вас знову хтось винен, а не ви, тільки не ви. Те, що я росла без мами, зробило мене дуже самостійною людиною, і я звикла добиватися всього сама. Тому що я знаю, що допомоги в мене не буде ні звідки. І тому я сама вступила в академію, я сама вивчилась. Я сама забрала дитину до себе. Це було моє рішення. Ну, я зізнаюсь чесно, зазвичай видно, що це донька цієї жінки. По вас не видно, ви абсолютно різні, і це відчувається, що ви разом не жили. Так. Можливо, вас навпаки це врятувало, що ви росли не з мамою. Тому я що з вами мама повністю згодна. Все-таки скалічила молодшу сестричку, і я думаю, що доведеться вам ще і реабілітувати її з психологом, там будуть ще проблеми. Я думаю, що ви подумайте і не дуже ображайтесь на маму. Як змінилася поведінка мами після того, як в її житті з'явився Сергій? Вона, коли переїхала до Сергія, сказала мені, що якщо ти скажеш бабусі, де я, ти можеш забути про моє існування. Після того, як бабуся з'їздила туди, мама змінила номери телефонів. Припинила спілкування з власною донькою? З усіма. З усіма. І з вами? Так, да? З усіма, абсолютно. Вона поміняла номер телефона, щоб я не могла подзвонити. Ви викреслили все своє життя до... Ні, просто я телефон потеряла і купила нову сім-карту. Доньку, маму, через що? Через чоловіка, Наталю? Вона проміняла нас на його. Ви чуєте цих людей? Я чую. Чому ви так зробили? Так, думаєте, блін, це я не придумала. Зараз, секунду, треба подумати. Що я так зробила? Скажи, телефон потеряла.
Після того ви більше нічого не сказали. Не спілкувалися з мамою? Зовсім? Ми почали спілкуватися, тому що мамі потрібні були права. Я привозила її на роботу. І ви не бачили молодшу сестру, а ви відповідно внучку? Я бачила молодшу сестру двічі до цього. Перший раз, коли бабуся переоформляла документи на мене, на хату і на землю. Вона ще маленька була, десь рочки два, мабуть. А другий раз в 3 роки, коли приїжджали взимку субсидію оформляти, вона приїхала з малою. Багато хто каже, що в мене нема почуттів, але є вони в мене. Я своїх доньок люблю, але я не показую, це на всеобщі. Все, лучший ответ. Попри те, що ви мама, ну, це я просто так люблю, сумнівною репутацією, у вас виросла прекрасна донька Юля. Наша Юленька є опікуном маленькою Вікторію. В 21 рік. Насправді тяжко, але це моя сестра. Я не можу її так просто покинути. Мені шкода цю дитину. Зараз я працюю, Вікуся знаходиться у бабусі, тому що в мене не вистачає часу. Звичайно. Але я бачу її 1 або 2 рази на тиждень. Я допомагаю бабусі, хоча б матеріально. Ну, типа, на бабушку, на опіку нельзя було, бо вона вже стара, поэтому вона оформила, ну, как бы бабушка слідить, смотрить. От, я допомагаю з освітою, вона зараз ходить на підготовку до школи, вона вже навчилася рахувати сама, читає. Клас. До скількох рахує вже? До 20. Клас. От. Вже до 40. Читає самостійно, вже слова майже повноцінно, да. От, ну, вона вже майже готова а до школи. А прийшла, не знала, скільки пальчиків вона. Да, вона прийшла, вона не знала, скільки в неї пальців на руці. Як ви бачите далі життя Вікторії маленької? Я бачу в тому, що я забезпечу її в усьому, що вона буде отримує повноцінне навчання, вона вивчиться і стане тим, ким вона хоче. Боже, ви для неї як матуся. Так. Я не про вас, Наталю. Але батько маленької Вікторії має наміри не відступати. Ой. І приїхав боротися за повернення доньки додому. Хто там в студії, да? Давайте його вислухаємо. Жінчини б кричали, свистіли. Добрий вечір. Добрий вечір. О, де ви, рубашечка прям таки. Ого. Скажи мені, пожалуйста. О, а у них, вижу, общение з женою прям. І оце тобі не стидно? Стій. Не бійтеся, я поруч, вам нічого не загрожує. Бабушка, а ну дай йому з локтя. Присядьте, пожалуйста. Сережа. Я вас за руки. Вот это бабка, молодец! Лайк бабки бы! Бабки лайк! Кто не поставил, тот за мужика. Ёп. Вот Костыра, учись! Учись у бабки! Я хочу еще раз перемотать. Посмотри, как нормальные люди поступают. Прям с локтя в дынь. Бейтесь, я поруч вам. Бабуля, ты моя бубочка. Ты мой персик сладкий. Чтоб ты жила и... Довго-довго. Того не загрожує. От це ти про... От це ти богиня. Ти богиня. Присядьте, пожалуйста. Сережа, як тобі? За що ти інвалідом зробив дитину? Присідайте, будь ласка. Костира, учись, блін. Давайте всі заспокоїмося. Сергію, давайте про головне. Так. Бабуля, просто моя... Про вашу доньку Віку. Жаль, що не прилетіла. Чому сонечко. Дитина зараз не з вами? Ну, попитка була що... хороша. Ух, я ж падав, я ж прямо... Нас звинуватили безпідставно про навмисне побиття. Так, звідки синці у вашої доньки? Це був нещасний випадок, на жаль. Історію з мотором ми чули. Так. Ну, який нещасний випадок? Те саме мені казали і в поліції. Ну тому що люди сумніваються в тім, що ви не спричиняли дівчинці тілесних ушкоджень. Не було. А пам'ятаєте, коли на руці вашої дитини була сильна подряпина? Хто її наніс? Тоді та подряпина в її з'явилася. Сама? Ні. Причина? Вона подралася об дерево, бо ми тоді працювали в садку. А дитина, розповідає Юлі виховательці, зовсім іншу версію. Що вона захищалася від вас, коли ви били її ящиком. Це взагалі брехня. От і все. А як я можу? Ну тут детектор лжи нужен, щоб понять. Бити дитину ящиком, якщо його там навіть і не було.
Я не знаю. Взагалі, як можна бити дитину? Вибачте, я взагалі не розумію. А чим можна бити дитину? Ящиком не можна. Чим можна? Взагалі, дитину, я вважаю, бити недопустимо. Не... Бажано. Що це за історія, коли бабусі розповідала маленька Віка, що ви її клали животиком на стіл? Це брехня взагалі. Не били? Ні. А дружину свою ви били? А за що її бити? Ти узяв її за волоси при Віці. Не було. Віка стояла впереді, не давала, а ти за волоси взяв голу її, тяг із пістолетом. У вас є зброя? Ну, немає. У правому ящику, у шкафчику, лежить пістолет. Де ти кладеш його? Наташа, у нас є зброя? Ось це мені радиться. Наташа, у нас є пістолет? Ні. Нема? Немає. А так, а при чому тут Наташа? Немає. Бо мені є бачу, не вірять взагалі. Для мене очевидно, що ви його, ну, просто вигороджуєте. А що ви знаєте про його минуле? А що? Що він був до мене одружений. Так. Що в його є син. А коли день народження в сина? Ой, не пригадаю. Та це зрозуміло, ну, що ж це син. Чесно, не пригадаю. Чому розійшлися, добре? Ой, не пригадаю. Дружину я маю на увазі. Щось таке, не пригадаю, це не пригадаю. Там щось така жона говорить, там ну, мені кліпав. З першою я б не хотів це. Чому? А. Дуже болісні. Вона вас била? Ні. Ні. Ви знаєте, для неї ні, це не теж досить болісне розставання. Ми розшукали цю жінку, хоча розлучились ви 6 років тому, вона досі згадує життя з вами з жахом. І боїться вас настільки, що навіть пересікатися в одній студії з вами не хоче. Цікаво. А. Але коли вона дізналася історію Віки, вона не змогла стояти осторонь. І погодилася розказати всю правду про вас із таємної кімнати. Наталю, добрий вечір. Доброго вечора. Чому ви так боїтеся Сергія, свого колишнього чоловіка? Бо тому, що я... відчула цю ситуацію на собі. Мене Паша, мій син, також отримував побої і на коліна ставив, і ні за що не і просто ні за що він отримував ці удари. Ремнем, навіть пряжкою він так сильно його вдарив, в нього зараз деформована почка. Сергій відбив власній дитині нирку. Не може такого бути. На вас піднімав? Ні, неоднократний закоси мене з хати витягував. Був епізод, що я просто зібралася і пішла, забрала малого. Тупо психопат. Малого Пашу, де десь було дитині, може, років 5. І він мене просто за коси повернув обратно. Подробно, погано пам'ятаю. Після епілептичних приступів в мене нарушилася пам'ять. Ці приступи в мене почалися після того, як я почала жити із Сергієм. До 17 років я була здорова дитина. Можна я допоможу? Я мама Наталі. Він оцей, я не знаю, як його назвати. Це не оцей, чоловік, нормально. Це не мужчина, це не людина. Оце це гімно, не може, гімно. Це він споганив моїй доньці. Да, гімно. 13,5 років життя. І на сьогоднішній день моя дочка ще відходить. І він її так побив, що вона лежала пластом. Батько... Оце сі така. Прям як мене б'єш. Ні-ні, я забула, ти мене не б'єш. Ну, так же саме кліпав. Заступився, він батька побив. Через тиждень чи скільки батька не стало. А до онука як він ставився? Бив, по-перше, бив. Регулярно, щоденно. Вже якщо де вже не проживали вони останній період, він приїжджав на вихідні, його бив. У внука на спині пряжки. Знак. Це вже був шрам просто, вмятина. Клав на живіт, перевертав і бив. І попадало, і по ножкам попадало, і по сраченяті. Ну, я думаю, що все-таки то половые губи, наверное, історія така була. Тобто не насилие, а тот, наверное, її там ложил. И по жопе так бил, но ноги там могли раздвигаться и так далее. И попадало, что получились эти вот гематомки и так далее. Друзі, вам цей сценарій нічого не нагадує? Мені здається, що ми це вже чули сьогодні. Сценарій, Сергій, абсолютно. Як відкоментуєте? Сергій, як дать би? Чуєте от все, що ви почули? Неправда! Такого не може бути. Наталю, ви почули від першої дружини її правду. Що ваш чоловік Сергій її бив, знущався з нею, знущався над її сином.
і робив це так, як він, ймовірно, робив з вашою донькою. Ну, власне, і з вами, але це ви заперечуєте, я не буду наполягати на вашому зізнанні. Це ваша правда і ваш біль. Що скажете? Це все неправда. Скажи, будь ласка, Павло насправді син Сергія? Більше, як би, нічого не волнує. До чого тут це? А до того, що вона зрадила Сергія. І це дає йому право бити, відбивати нирки. Ні. Ви мене вибачте, ну, можливо, я занадто емоційний. Ну, до чого тут відбита Сергій. Нирка до нагуляної дитини? Сергій, справа ще також в тому, що коли у Наталі траплялися епілептичні припадки, так. Я не завжди мог бути поруч. І до чого тут відбита нирка в дитини? Це, цього бути не могло, не могло. Ви і цього неможливо. Не робили? Ні. Тоді я вам зараз покажу відео людини, якій абсолютно ніякого сенсу не має брехати. Сусідки будуть. І це ваша донька Віка. З нею поспілкувався наш психолог, щоб з'ясувати, звідки в неї синці. Мене взагалі били. Я була на кроваті, а він сказав, щоб я встала. Я не вставала, він сказав, щоб я встала, він сказав, щоб я ремня взяла. Він почав мене бити. Сергій, брехня. У які місця він тебе біг? Пальчиком покажи. У зальчики він бив, тільки ноги були синяки і тут були. А ще де? Ти мені показувала ще. Більше ніде. Але ще він ззаді мене бив. А чим він тебе бив? Ремню. Я його не хочу бити просто. Він мене б'є. Неправда. Сергій, ваша донька теж бреше? Це чи вона намовлена? Чи який сенс їй брехати? Це неправда. Це дійсно неправда. Ви розбещували свою доньку Віку? Ні, демонстрували їй статевого органу? Ніколи. Ніколи. Навіть переодягатися в її присутності я не наважувався. Я читаю, тому що іменно там наруги не було, хоча зараз посмотрим, де це лжи будуть. І, ну, якщо це було, то хрена ли відпустили. Ну, я думаю, там історія в тому, що у нього ті от були опухші пальцеві губи іменно із-за ударів по задниці ремнем, а там залітало куди угодно. І з цього реально могли бути травми. Або вийти в іншу кімнату. Або коли вона з дружиною. Настав час дізнатися правду. Перед записом програми ви пройшли перевірку на детекторі брехні. Так. Результати дослідження вже готові. Тому запрошую до студії поліграфолога Володимир Ведмідь. Будь ласка, ви... Інтелігент-психопат. Ходьте до нас. Володимир, добрий вечір. Добрий вечір. Як себе поводив Сергій під час тестування? Підкреслено чемно. Він був чемний, як ніхто. Я ж говорю, інтелігент-психопат. От реально, на нього так і посмотриш такою. Хто й ніколи. Три рази через слово говорить «вибачте». Отже, ви з'ясовували два напрямки під час тестування. Перший напрямок – це чи бив Сергій доньку. Так. І інший напрямок – чи розбещував він її. Так. Давайте розпочнемо з побиття. Вдалося з'ясувати наступні моменти. Що дійсно ви Сергію били дитину. Ви це визнали і сказали, що це було в трьохрічному віці, правда? Так, спочатку ви не визнавали. А, спочатку не визнавали, а чого брав? Та, я просто забув. Потім сказали, що і рукою було, потім так. Був і пасок. Один раз. Пасок один був? Раз. Один раз. Так ви... Так ви казали, що не було. Ви ж мені клялися в цій студії, що не били. Ну. А, я забув. Ну, отак як... Отак і отримали. Оті синці, які виявлені на тілі маленької Вікторії в дитячому садочку, хто їх наніс? Їх наніс Сергій. Він бив дитину, бив паском, він бреше. А він такий... Ну. Сергій. Сергій. Дійсно. Що дійсно? Сергій, може, хочете покаятися? Покаятися, хочете? Напередодні... Ми були в кафе. Ну і вже коли прийшли додому, ми затопили камін. Так. І Віка намагалася всю дорогу підкинути до каміну. Так. Я їй неоднократно наголошував,
на те, що вона цього не робила. Вона все одно не слухалася. То я взяв ремень і раз чи два її дійсно ударив. Ну то нас... Хотів розказувати, що це все неправда. Це лопасті! Це лопасті! Слідки ременя? А то дійсно на другий день був, стався нещасний випадок з цим двигуном. Вибачте. Якщо потрібно, хай зі мною попрацює психолог. З вами повинен попрацювати прокурор, а не психолог. Согласен. Наталю, ви були свідком того, що вас... Ви були свідком того, що вас чоловік... Вона не була свідком, а ця... Я була, не була. Чоловік бив донечку, ну як не були? Я була на кухні. А, уже все, то в началі. Ви були? Да? Я бачила. Ну, я була на кухні, в туалеті. В той момент готувала вечерю. Коли я почула, що Віка заплакала, я прибігла. Так, що побачили? Я побачила, що Сережа її п'є. Ви чому її не захистили? Ні, вона якось захистила. Її захистила, я її забрала від нього і попросила чоловіка припинити. Опухші статеві органи. Ну, то ж від ременя. Так, я її не бив так. Володимире. Так. Вам... Бабуля, второй раунд, подержи бабушку! Костыра, иди нахрен, только не трогай, блядь, ты не все равно, блин, без ей. Давай, бабуля! Вдалося? С ноги! Невже ти не думаєш, що тебе жде ота учора? Тихо, давай. Вияснили. Та що ти вже підходиш? Треба було підходити раніше, не трогай бабулю. А ти присну. Давай, да. І... Да, молодець! Ну, теж пойде, харканула, ну, молодець, нічого, нормально. Молодець, похлопаємо бабушки, лайки, просто. Я считаю, бабушка заслуживает лайка, просто, вот давайте вот поддержим ее. Едры, тоже неплохо, поняла, что, возможно, рука не... Хорошо харканула прям бабуля. Молодец. Добре, Володимир, щодо розбищення, які були запитання, які були дослідження, і що вам вдалося дізнатися, чи розбищував Сергій свою доньку? Дослідження сексуального мотиву – досить складна справа. Ми знаємо, що батьки досить часто купають дітей. Вони можуть торкатися статевих органів. І я задавав питання, чи купали ви дитину. І ви дивно відповіли, але ви відповіли, ні. Що? Ні. Ні, я її не купав. За всі роки ви ні разу не купали дитину. Ні. Тю, я слюха часто купаюся і держу його за жопку. Ну ви ж розумієте, як в цьому причина-то. Ну добре. Але ладно, факт хороший батя був, і він його заперечує. А це правда. Ти теж бреш. Показував статевого органа Сергій своїй малолітній доньці Вікторії. Що він відповів на це? Ні. Звичайно, те, що й завжди. Ні? Ні, дійсно. І це? Брехня? Це брехня. Він допускав, щоб вона його бачила. Він був оголений. Ах, перед дитиною. Ж... Водночас були і питання щодо того, чи було розбещення, чи було зґвалтування. Він відповів ні, і це правда. То, що я сказав, типу, ну, реально, психопат, інтелігентний психопат, а от полові губи опухлі від удару в ремні. Він не розбещував, проникнення ну, не було. Ну що ж мало за цей вечір закінчитися добре? Я не вважаю, що той факт, що сьогодні ми, знаєте, там з полегшенням вздихаємо через те, що, слава Богу, сексуального насильства не було, для мене особисто це не гарантія того, що його б не було. Якщо людина настільки агресивно реагує, коли дитина проявляє волю до життя. Ота вихованість підкреслена, про яку сьогодні говорить мій колега. О, а хто йому очки розбив? Или він в таких очках розбитих прийшов? Или це бабуля йому всадила? Я що-то не обратив вначале внимания. Он був в розбитих очках или нет? Очки лопнувши і з одної, з другої сторони. Олега, вона свідчить про абсолютно анальний тип вашого характеру. Ви кривдник. Он з такими і ходив? Ви жорстока людина. Ви жертва при цьому. Це в вашому досвіді. Та ні, бабка там вроді не попала по ньому. Ну, типу, не достала рукою. Та він просто ходить з такими битими очками постійно. Понятно. Іншого способу, як вам здається, себе реалізовувати, мабуть, що немає. Для мене ваша ця психічна охайність свідчить про те, наскільки ви ладні приховувати злочини, що ви створюєте. І навколо вас завжди будуть люди, що будуть вас покривати. Або настільки травмовані, як ваша перша дружина Наталя, насправді не дружина, а жертва ваша, я не знаю, чи перша, що зараз страждає на епілепсію, що лікує вашого сина, ваша теща колись, да, яка все життя присвячує тому, щоб вичухати цю свою Наталю. Ваша друга дружина, мені важко на сьогодні зрозуміти її позицію, тому що говорити, що вона не жертва, мені важко, але вона точно співучасник цієї ситуації. Ви небезпечні. Ви маєте відповідати за те, що ви робите.
Результати детектора брехні ми обов'язково передамо до правоохоронних органів, впровадження яких перебуває дане кримінальне провадження, аби ви якнайшвидше понесли законне покарання за те, що скоїли. Наталю, я хочу звернутися до вас. На початку програми ви звинуватили Юлю в тім, що в її голові існує якийсь злочинний план оговорити вашого коханого. Не хочете, не хочете вибачитися перед дівчинкою? Не хочу. Не хочете. Це не ваше хочу. Право. Ще одну справу потрібно довести до кінця і позбавити вас батьківських прав. Тому що неприпустимо в сім'ї таким чином робити фізичну розправу над діточками. Саме ви вирвали Віку з цього домашнього пекла і подарували маленький шанс на щасливе життя. Я вам за це дуже дякую від себе, від цього проєкту і від експертів. Я радий, що сьогодні в цій студії була встановлена істина. А тим, хто бреше, не вдалося вийти з води сухим. Усі нові з'ясовані факти під час запису програми, зізнання батька у побитті власної доньки разом із висновками поліграфолога Сергій Костира особисто надіслав до поліції Київської області. Слідство по справі триває. Також копії усіх документів він відправив поштою до служби у справах дітей. Там вже найближчим часом планують назавжди ізолювати 5-річну Віку від батьків. Виконком теж виніс рішення про позбавлення батьківських прав обох. На нашу думку, краще, щоб дитинка знаходилася і у бабусі, і з сестрою. Цю сім'ю не хочемо повертати її. Бо батьки, я скільки спілкувалася, вони не виправляться. В службу у справах дітей надіслано клопотання. І всі ці справи знаходяться в суді. Ну, от і все. Да. Жесть. Ну, за бабуля ж, напомню, хто не поставив лайк. Прям бабуля заслужила. Два раза прям молодец. Прям. Вот у кого там были яички. Что скажете? С радостью прочитаю ваше мнение в комментариях. Ну и увидимся в новых выпусках «Один за всех». Всем пока.